Єгоре, вітаю тебе і особисто команду з перемогою. Хороший видався матч у виконанні Шахтаря. Які ключові моменти у сьогоднішній грі ти можеш виділити? Ключові моменти, як сказав тренер, на мою думку, також це білдап, як ми виходили з оборони, як ми контролювали гру, це найголовніше. Я думаю, це нам додасть впевненості в наших майбутніх іграх. Можна сказати, що сьогоднішня гра була повністю за Шахтарем і рахунок матчу дійсно справедливий? На мою думку, так. Я думаю, і вболівальники, хто дивився гру, будуть згодні зі мною, тому що ми майже нічого не дали створити супернику, а забити могли навіть більше голів. З приходом нового тренера видно певні зміни у команди. Що саме вніс Марино Пушич, які його основні вимоги, що він потребує від вас? Як я сказав, тренер любить контролювати гру, любить білдап, щоб ми завжди виходили через коротку передачу, щоб грали з умом, завжди думали про наші позиції, контролювали гру, ще раз повторюсь, і високий пресинг – це ключові моменти, які від нас питає, можна сказати, тренер. Сьогодні ти відзначився чудовим ударом за меж штрафного майданчику. Давай поговоримо про цей момент і трішки його згадаємо. Вийшов такий момент, м'яч був на 16 метрів, чому не пробити, вирішив пробити, як вийшло, забив гол. Тому дуже радий, що забив сьогодні, що команда, але що команда перемогла, це найголовніше, що ми рухаємося далі у кубку. А з ким ти хотів би, щоб Шахтар зустрівся у півфіналі Кубка України? Я не хотів би не відділяти якусь команду, на кого вийдемо, на кого попадемо, з тим ми будемо грати. Попереду у команди український класичний, як то кажуть. Які очікування від цього матчу? Як ти думаєш, яким цей матч може бути для Шахтаря? Ми готуємося, звісно, це дуже важлива гра. Динамо-Шахтар – це завжди дербі, тому ми будемо налаштовані максимально, будемо намагатися показати нашу гру і, звісно, зробити все, щоб добути позитивно для нас результати. У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. «Фавбет» – титульний спонсор ФК «Шахтар».